Всім привіт! З вами Олег і це серпневий промпульс. Тут ми анонсуємо оновлення на промі, розповідаємо про те, що вже запустили, показуємо, як на практиці працюють ті чи інші інструменти. Тож натискайте вподобайку чи несамовитий дзвіночок, щоб не пропустити новини та не ходити по телеграм-чатах і питати, а що це пром знов наробив. Ми обіцяли переваги для топових продавців. Ми їх надаємо. Тепер топові продавці можуть вказати наявність на складі. Товар з цим статусом отримують пріоритет у видачі. Відмітка наявності на складі – це підтвердження від продавця, що товар точно є в наявності та готовий до відправки. Тому вказувати його треба лише для тих товарів, яких ви точно впевнені. Для товарів на складі ми будемо окремо розраховувати показник успішних замовлень. Якщо він буде нижче 85%, то ви більше не зможете вказувати наявність на складі, а отже і отримувати пріоритет таких товарів у видачі. Якщо ви топовий продавець, вам вже доступна така можливість. А якщо ні, то мерщій переглядайте, яких показників треба досягти, щоб стати топовим. Інформація про це є у довідці. Тепер ви знову можете залишати та бачити відгуки про покупців, що робили замовлення на сайтах Beagle або через кабінет Prom. Так, більше інформації про покупця. Ви бачите відгуки інших продавців та проставляєте власні, які бачать інші. Незалежно від того, де зробив замовлення покупець. Проте в рейтинг покупця ми враховуємо тільки замовлення з каталогу. В кабінеті ви побачите, який відгук про покупця не впливає на рейтинг покупця. А це відгуки з сайту, бігля і кабінету продавця, а який впливає. Зараз у нас триває місяць CRM на промі. CRM для багатьох це звучить як станція управління космічними польотами, на яку потрібно спалити роки життя, щоб запустити ракету в космос. Та насправді це не так. Давайте розбиратись, що, навіщо та як запустити. Що таке CRM? CRM – це програми, які допомагають керувати контентом, вести склад, комунікувати з постачальниками та покупцями. Всі ці процеси можна автоматизувати, щоб зекономити час, а також за потреби швидко масштабувати бізнес, зберігаючи швидкість та ефективність роботи з замовленнями. Для кого це актуально? Для підприємців, які торгують товарами декількох постачальників на різних маркетплейсах та власному сайті, у яких є наймані працівники, що займаються обробкою замовлень і комунікацією з постачальниками та покупцями. За допомогою CRM-системи підприємець зможе завантажити файл у будь-якому форматі та внести правки один раз, а система змінюватиме ціни одразу і на промі, на вашому сайті чи на іншому маркетплейсі. Це відбуватиметься щоразу при імпорті файлу. Така опція допоможе позбавитися від рутинної роботи з редагування прайсів, розборок з різними форматами XML, XL, CSV, цінами в різних валютах тощо. Керувати залишками. Використовуючи імпорт товарів, підприємець може вказати декілька посилань на прайси або файли, які містять актуальні залишки. Якщо ж постачальник не дав актуальний прайс, але на його сайті є вся необхідна інформація, то можна використовувати програму Parser. Вона автоматично збирає дані та щодня перевіряє, які зміни відбулися на сайті постачальників. Якщо ж у постачальника з'являється новий товар, система автоматично додасть його на маркетплейс або сайт і все відредагує. Тож у продавця буде менше скасувань або негативних відгуків. Керувати каналами продажів. Підприємці, які працюють на різних майданчиках, повинні робити прайси окремо під маркетплейси, під їх формати та вимоги, а також обробляти замовлення в різних особистих кабінетах. Автоматизувати, вести облік продажів, замовлень, клієнтів допомагає CRM-система.
А ще система допоможе в один клік зробити прайс від постачальників, який підійде майже для будь-якого українського маркетплейсу. І для цього не потрібно переходити в особистий кабінет на майданчику та паралельно обробляти прайс ще раз там. Також для успішної роботи менеджерів можна підключити IP-телефонію, SMS та email-розсилки. Як каже одна з наших підприємець Олена Бондар, власник магазину Alba, CRM допомагає економити 4 години життя на день. Тому CRM-ку підключай, легше з промом заробляй. Тим більше у нас є партнери, яких ми готові рекомендувати, тому що впевнені в їх продуктах та якості інтеграції з кабінетом промо. Посилання на них залишаємо в описі. Якщо ви користуєтеся імпортом та експортом товарів, то зараз будьте уважні, бо у нас важливі зміни аж 3. З 12 серпня у YML та XML файлах параметр false означатиме, що товару немає в наявності. Раніше ж цей параметр означав підзамовлення, що не зовсім відповідало назві. А отже, тепер при імпорті в цьому форматі можна буде вказати лише в наявності, на складі та немає в наявності. Товари під замовлення та немає в наявності в цьому форматі будуть імпортуватися та експортуватися зі статусом false. Таким чином файл імпорту стане сумісним з іншими каналами продажу. Це дозволить не створювати хибних очікувань у покупців. Адже товари, яких немає у наявності, не будуть імпортуватися зі статусом під замовлення. Друге. Щоб товари під замовлення потрапляли до Google Merchant Center, тепер потрібно вказувати кількість днів, за яку буде виготовлено чи доставлено замовлення. Це вимога Google, бо вони турбуються про покупців. Вкажіть ваш термін самостійно, або ми проставимо 14 днів за замовчуванням. Якщо ви думаєте, що вам це не потрібно, бо ви не рекламуєтесь в Merchant Center, це може бути не так. Тому що ваші товари можуть потрапляти в рекламу від промо в Google. Третє. Тепер для періодичного імпорту ви можете встановити пташку, експортувати лише товари в наявності. Тоді тільки ці товари будуть створені, якщо їх до цього не було, та оновлені по всіх полях, що ви зазначите – ціна, назва, кількість тощо. Для інших товарів, що раніше були в наявності, а за оновленням файлів вже не в наявності, оновиться лише статус. Тобто з наявності на не в наявності, а інші поля та товари оновлюватись не будуть, бо в цьому немає сенсу. Якщо ви включите цю опцію, то вона буде працювати при подальшому імпорті. Вам не потрібно буде натискати її щоразу. Так само це працює і в ручному імпорті. Відтепер стало простіше працювати з різновидами, адже ви зможете копіювати їх, коли копіюєте основний товар. Тоді їх не треба буде заново створювати вручну. Це може бути зручно, коли у вас з'являється новий товар, який дуже схожий на той, що ви вже продаєте. Вам достатньо скопіювати товар, змінити в ньому частково характеристики та опис, замість того, щоб руками створювати товар та його різновиди з нуля. Для цього при копіюванні товару встановіть пташку «Копіювати різновиди». Щоб вам було зручніше працювати з відгуками з різних джерел, ми розділили їх на різні сторінки у кабінеті. Відтепер окремо відображаються відгуки з Prom.ua, відгуки з Beagle.ua та відгуки на сайті компанії. На сторінці відгуки про продавця на Prom.ua. Будуть тільки відгуки про замовлення з каталогу Prom. Саме вони впливають на рейтинг, показник позитивних відгуків та відображається у каталозі. На сторінці відгуків про продавця на Beagle.ua. Відгуки про замовлення тільки з Beagle.ua. Вони не впливають на показник позитивних відгуків на Prom та не відображаються у каталозі Prom. На новій сторінці відгуки про продавця на сайті. Відображаються відгуки про всі ваші замовлення – із сайту, із каталогу Prom.ua, із кабінету продавця. Вони публікуються на вашому сайті компанії, проте за бажанням ви самостійно можете приховати будь-який відгук зі свого сайту.
Всі топові продавці вже отримують бонус, якщо покупець не забирає замовлення. Для того, щоб вам було легше відстежувати замовлення, за які ви отримали бонус, ми додали номер замовлення, по якому ви отримуєте компенсацію на сторінку «Доступний бюджет». Тепер ви чітко бачитимете, за яке замовлення ми нарахували вам бонус, а значить, ви нічого не втратили на доставці. І наостанок, про те, що ви всі знаєте, але чомусь досі зробили не всі. 16 липня дія мовного закону розширилася, а це означає що? Усі сайти, зареєстровані в Україні, повинні мати україномовну версію. Україномовна версія сайту має містити не менший обсяг інформації, ніж інші мови на сайті. Тому перевірте, чи перекладені всі ваші товари та сайт українською. Якщо ні, перекладіть. Або ж відправляйте на автопереклад. Він знову працює. Поступово ми будемо автоматично перекладати товари без перекладу. Але в першу чергу нові та ті, в яких ви щось змінили в російськомовній версії. Щоб не було так, як зараз на екрані, будь ласка, перевіряйте товари після перекладача, оскільки це автоматичний переклад, та за необхідності вносьте зміни вручну. На цьому я завершу та нагадую, долучайтеся до нас на Фейсбуці. Це найбільша спільнота інтернет-підприємців з усіма лайфхаками про онлайн-продажі. Міцно обіймаю кожного, тримаємо тил, переможемо! We'll be right back.